9 спортсменів з Тернополя і Дніпра змагаються на Кубку України з віндсерфінгу на дошках олімпійського класу. Змагання відбувається на тернопільському ставі. У першому заїзді найшвидше фінішував спортсмен з Тернополя Тимур Даніелян. На початку старту то було трохи маловато вітру, але загалом під час гонки то потім піддув вітер, було достатньо, так що загалом добре. Про дистанцію нічого загалом, ну добре виставлено, проходити можна, бо буває таке, що виставляють, коли заходиш в якусь зону, там немає вітру, а зараз ні, зараз добре все. У мене вийшло виграти через старт, наприклад, краще взяв. З Дніпра на змагання приїхав Єгор Самарін. Це мій перший досвід взагалі приймати участь у класі IQ Foil. Це були мої перші змагання і мій перший вихід на старт в моєму житті, тому я отримав масу задоволення. Для мене це круто, тому що я зміг пройти дистанцію, моя задача була фінішувати, і я це зробив. Тренер з вітрильного спорту в Тернопільській області Олексій Нижегородов розповідає, Кубок України з віндсерфінгу на дошках олімпійського класу в Тернополі триватиме 2 дні. За підсумками заїздів визначать переможця. Задача спортсменів сьогодні пройти слаломну дистанцію, яка складається зі старта фініша та 3 бійків по дистанції за вітром. Яка дистанція? Дистанція десь довжиною загально приблизно 2 кілометри. Вони стартують з загальним стартом і хто перший, другий, третій фінішує, вже час тут не засікається. Ще завтра в нас один гоночний день, будемо намагатися ще завтра провести гонки так само. Кубок України з віндсерфінгу мав відбуватися в Дніпрі, каже Олексій Нижегородов. За його словами, через загрозу ворожих обстрілів змагання вирішили проводити в Тернополі. Тарас Бурак, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.